У Рівному внаслідок негоди на проїжджу частину впало дерево. Сталося це на вулиці Чорновола. В вечірню пору рух дорогою Рівне з Долбунів був тимчасово перекритий впавшим стовбуром та гіллям. Дерево звалилось під час грози. На місце події виїхали аварійні служби міста. З допомогою потужної техніки дерево було стягнуто на узбіччя та швидко розпилено. На щастя, ніхто з людей не постраждав.